Брали гроші з іноземних студентів за вступ, навчання та докупи займалися їхньою легалізацією в Україні. Поліцейськими Харківщини було викрито керівництво одного з вишів міста у зловживанні службовим становищем. За словами старшої оперуповноваженої управління міграційної служби Тамари Славетної, злочинна схема в установі була налагоджена до дрібниць. Службові особи навчального закладу спільно з фірмами-контрактерами налагодили злочинну схему отримання грошових коштів зі студентів за вступ та навчання у закладі, за завищеними цінами, а також за складання заліків та іспитів. З цією метою було виділено декілька приміщень на території університету, де іноземні студенти сплачували фірмам-контрактерам грошові кошти за навчання. Ці суми, за даними поліції, перевищували вартість сплати за навчальний рік на контракті в середньому на 1 000 доларів. Крім цього, правоохоронці викрили ще й можливу схему легалізації іноземців, які приїжджали до України вже після дати вступу до навчального закладу. Посадові особи навчального закладу підробляли вступні документи, у які вносили завідомо неправдиві відомості щодо дати складання вступної співбесіди та дати винесення наказів про зарахування. Напередодні слідчі разом з співробітниками управління міграційної поліції провели в приміщенні університету обшуки, в ході яких було вилучено особові справи студентів, накази, мобільні телефони, комп'ютерну техніку, готівка на 10 тисяч доларів та чорнові записи про прийом грошей від студентів-іноземців. Наразі правоохоронці проводять слідчі дії, аби встановити всіх винних осіб та повідомити їм про підозру у скоєнні кримінального правопорушення. Якщо провину посадових осіб доведуть у суді, їм загрожує провести за ґратами від 3 до 6 років. Аліна Лисичкіна, агентство телевидения новости.